За більше ніж 200 днів війни багато хто втомився від проблем внутрішньопереміщених осіб і забуває поставити себе на місце цих знедолених людей. Благодійна організація «Соцштаб громадянської оборони» продовжує працювати на благо осіб, постраждалих у результаті військових дій. Організація підтримала проєкт «Готівка. Основні потреби. Захист», ініційований жіночим консорціумом України. Цей проєкт спрямований на підтримку жінок ВПО, які мають неповнолітніх дітей. Донором виступає неурядова організація «International Rescue Committee». Сьогодні в Кам'янці-Подільському ми презентуємо цей проєкт, роздали продуктові набори. І також наші бенефіціарки матимуть можливість отримати психологічні консультації, консультації соціального працівника. Ми вивчаємо ті потреби, з якими вони стикнулися, і надалі будемо думати про логістику, як забезпечити ті потреби. Одним із напрямків проєкту – це є задоволення однієї із потреб, яку вони самі для себе визначають, це можливість придбання якогось засобу побутової техніки на суму 3400 гривень. Тут жінки матимуть можливість вибрати те, що для них важливо. Чи це мультиварка, чи, можливо, це фен, а, можливо, це стілець для того, щоб дитина могла навчатися, або стіл. Загалом проєкт реалізовується для 300 жінок Хмельницької області. Ми будемо сподіватися, що далі буде продовжуватись така робота, тому ми точково вибрали громади Хмельницької області, з якими співпрацюємо, тому що є вже співпраця не тільки з моменту 24 лютого, а ще й з моменту 2014 року, коли загалом почалася війна. У Кам'янець-Подільській громаді до участі в проєкті залучено 15 жінок-переселенок, які мають неповнолітніх дітей. Наскільки давно ви приїхали? 7 квітня ми переїхали до Кам'янця. А до того ви в Маріуполі були? Так, в Маріуполі. Потім ми знаходилися деякий час у Бердянську окупованому, і нам потрібно було виїжджати з нього, але ми довго виїжджали, проїжджали 18 блокпостів орків. Це було жахливо. Ми 60 кілометрів їхали 12 годин. Ми давно в Кам'янці, з березня місяця. У нас в Києві просто локація нашої квартири така, куди потрапляли вже декілька разів ракети, тому я вимушена була дітей вивозити. Що ви можете сказати про цей проєкт? Як вам ця зустріч загалом? Прекрасно пройшла зустріч, дуже багато корисної інформації ми отримали, дуже багато емоцій. Я вважаю, що жінкам дуже допомагають такі зустрічі. Ця зустріч надихає на те, що треба вірити в себе, що бачити світло попереду себе, що треба вірити в нашу Україну. І ми не одні, завжди є підтримка. І я дуже дякую цій благодійній організації. Цим жінкам сьогодні непросто, тому що чоловіки сьогодні, їх багатьох, знаходяться на війні, а вони тут знаходяться своїми дітьми. Звичайно, не вистачає коштів на продукти, не вистачає коштів, щоб закупити побутову техніку. Я думаю, що це тільки початок. Подальше ми будемо робити дуже багато великих справ, будемо допомагати переселенцям, допомагати їхнім дітям. Все для того, щоб вони дуже добре відчували в нашому місті Кам'янець-Подільському. Слава Україні!